Одна з аптечних мереж, там близько 25 точок, запропонувала знижку від 5 до 10% на лікарські препарати. Так само у нас мережі, які торгують продуктами харчування, підприємства, які надають послуги, телеканали, які надають послуги, там, з вітання і всього іншого, також дали з підтвердження, що вони готові для чернівчан робити такі знижки. Тобто картка чернівчанина, вона буде ділиться на дві категорії, да? Тобто двох видів. Картка звичайна і картка для пільговика, тобто для людини, для чернівчанина з особливим статусом. Там буде нанесено, ми дали доручення банкам нанести штрих-код для того, щоб оці мережі, скажімо так, роздрібні, торгівельні, аптечні, вони мали можливість надавати персоналізовані знижки кожному чернівчану. А чи можна буде цією карткою оплатити комунальні послуги? Все, це повноцінний фінансовий платіжний документ. Більше того, ми поставили завдання, щоб ці картки були з безконтактним чипом. Це означає, що якщо наступного року ми почнемо встановлювати термінали для оплати послуг за паркування чи оплати послуг за перевезення пасажирів в транспорті, можна буде карточку піднести до валідатора і миттєво розрахуватися за проїзд. Картка чернівчанина є цифровим паспортом чернівчанина. За допомогою цієї картки можна буде робити там, підтверджувати свою участь в петиціях на сайті міської ради, якщо ви хочете проголосувати, підтримати чи виступити проти того чи іншого питання. Буде застосована технологія ID-банкінгу, тобто за допомогою цих карток ви через інтернет зможете отримувати довідку. Тому що ми тоді чітко знаємо, що це картка персонально Іванова, Петрова, Сідорова, і ми маємо справу з цим громадянином.